Всім привіт! Сьогодні 26 жовтня 2024 рік, Київська область, моя теплиця. Сьогодні хочу показати перше таке нормальне плодоношення нової для мене рослини. Це мандарин Уншіо, з групи Уншіо. Називається він, бачите, Зорана. Цей мандарин приїхав на початку війни до мене. Моя подруга Тетяна привезла його з Чехії прямісінько з питомнику Адаво. Чеського питомнику Адаво. Так вийшло, коли я її попросила щось мені привезти. Ось вона мені надіслала прайс, специфікацію. Ось я подивилася і, назва мені так якось сподобалася. В перекладі на українську вона перекладається як світанок. Ось, і я замовила, попросила її привезти мені цю зорану. І нарешті вона виносила досить багато, але дрібненьких плодів. Рослина карликова. Вона росте дуже-дуже повільно, приїхала до мене маленькою, і так вона трошки підросла. Єдине, що я невірно зробила, і це неправильно, і не повторити таких помилок, тому що треба було мені якось пронормувати її плодоношення. Звісно, я у цьому році, я вже казала 100 разів, я погано доглядала за рослинами, на вулиці вони стояли. І у хащах там вони один до одного притулені. Ну, я не подивилася. І, звісно, така вийшла дрібнота. Бачите? Зовсім яка манюнька. Але рослину треба терміново розвантажити, бо вона вже нудиться. Це ненормально, коли маленька рослина стільки зав'язала. Звісно, це мій косяк, але що вже поробиш. Просто хочу показати, розказати, зробити дегустацію, що це таке вийшло. Ну, хоча я, звісно, вже знаю, бо декілька плодів вже відпало, зовсім дрібнуватих вони так досить погано почистилися, бо суховаті вже валялися. Смак такий класичний новорічний. Але оці більш-менш великі зараз я, звісно, я зараз познімаю всі ці плоди. Це, як вам сказати, це дегустація, інформація не така на 100% прям вірна і нормальна, бо я ж кажу, що рослина була перевантажена, вона багато зав'язала, маленька. Плоди невеличкі зовсім, дрібнуваті, і тому треба якось більш спостерігати, більш пильно стежити за зав'язями, плодоношеннями цієї рослини у наступному сезоні, для того, щоб вже зрозуміти, який там повинен бути розмір. Я, звісно, коли замовила оцю рослину, я не знайшла практично, не то, що практично, взагалі ніякої інформації не знайшла на наших українських джерелах стосовно цього сорту. Тому ось таке, знаєте, пальцем в небо вийшло. Ну, я задоволена все одно, якщо буде у наступному році, сезоні і році, нормальний догляд і подивимося. Ну, вона вже, в принципі, цей горщик засвоїла нормально. Треба буде вже перевалювати. Але рослина, я ще повторююсь, вона якась така карликова. При тому, що я її перевалила. Коли Тетяна привезла її, вона пересадила. І я ще потім теж ще раз пересадила. Тобто вона не нудилася у маленькому контейнері, щоб їй там було дуже погано, вона не могла рости. Вона, звісно, прироздала. Вважаючи, що привезена вона була мені у 22-му році, а зараз 24-й. Все ж таки ріст неї був, але росте дуже повільно.
Ну, добре, зараз я позрізаю ці плоди і покажу вам, як вони виглядають. Ось, бачите, зрізала цей супервурожай. Ви знаєте, мені навіть соромно не хважити, бо воно таке дрібне. Ну, ось розмір, бачите. Ось так я гілочки позрізала, щоб його ще й вкоротити додатково. Сподіваюся, що рослині вже буде легше, як би то не було, але вона розвантажена вже. І ці плоди перестануть з неї тягнути речовини поживні, мучити її. Один зелененький такий плід я такий невеличкий залишила. Ну, таке, хай буде. А зараз хай відпочиває, набирається нових сил. Так що зараз я розріжу, когось почищу, когось розріжу і розкажу про свої враження. Ну ось поїхали. Погано я почистила один плід, бачите. Чому погано? Тому що шкірка пересохла. Звісно, уншиу чистяться всі добре, всі нормально чистяться вони. Але тут в мене, мабуть, відбулася пересушка. Але ви знаєте, що коли я почистила, шкірка досить погано відокремилась, але дуже-дуже соковите воно. М'якоть, бачите, яка соковита. І шкірка не репнула, незважаючи на те, що рослина пересушувалась. Ось бачите, на розрізі кісточок жодної немає. Жодної. Ну, нічого не змінилось. Кисло-солодкий, але все ж таки більш кислуватий, справжній новорічний мандарин. От за смаком в мене є декілька таких сортів, що я коли їх, я їх зрізаю, пробую, і це я пригадую своє дитинство і Новий рік. Ось так воно і виходить. І тут така ж сама картина. Бачите? Він дуже соковитий. Незважаючи на те, що пересохла шкірка. Класичний новорічний мандарин. Люди моєї епохи, приблизно, за часів Радянського Союзу, вони пам'ятають ці мандарини. Оце вони. Це оця зорана. В перекладі на українську світанок. Назва така. Від групи Уншиу. Мандарин дуже приємний. І мені подобається, що він не потужний, він маленький, врожайний. І, ну, звісно, в мене теплиця, але для підвіконня це дуже декоративно, дуже красиво, врожайно, смачно і дуже цікаво. Ось такий в мене мандарин, зорана. Якщо у вас є досвід або такі рослини, або інформація, бо я ж кажу, що я, крім того, що він уншиу і що він досить холодовитривалий, ну і смакові якості, звісно, я вже на практиці це спробувала, я більш про нього нічого не знаю. Якщо є якась цікава інформація, пишіть у коментах. Так що ось так, от такий от мандарин зорана, світанок, з чеського питомнику Адаво. Дякую тобі, Тетяно, за такий цікавий подарунок. Сподіваюсь, до зустрічі, на все добре, пока!